нашли за ялинки. Я и не ведаю, там мабуть два лося. Покуль що бачу одного. Невелізний такий. Побіг. Сховались жулики. Мабуть, ті сліди, що я ходив, бачив. Хоча і за все з-під їх. Пойдем тут походим. Уже, як бачите, темніє. Але надвор'я зараз добре стало. Але, на жаль, мабуть, зараз сніг почне таять. І з дерева буде падати сніг. Вот так, побачите, який отсюда. Ну що, пойду подойду, де ходили лосі. Бачу, якби оленів сліди. Даже, мабуть, і білка. А так, у більшість випадків, що були оленухи, лані. Чуєте, як скрипить під ногами сніг. Але вже веселей побачив лосюков. Пошли проказники. Ну что, идем далее. Як что здыму.